Гучне затримання у Києві на гарячому взяли заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака. Його підозрюють у хабарництві. Що саме є у слідчих на чиновника та про які суми йдеться, знає Ірина Баглай. Справа на мільйон. Біля супермаркету. Ввечері працівники СБУ заарештовують заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака разом із Ігорем Овдієнко. З авто чиновника вилучають пакет. На оперативному відео – долари, сума 480 тисяч. Як виявилось, за Гримчаком стежили більше місяця. Спільну спецоперацію вели СБУ та НАБУ під наглядом ГПУ. Підозру силовиків викликали зустрічі Гримчака з іншими посадовцями. І ця інформація була зібрана і до останнього не розповсюджувалася навіть у всередині правоохоронців. Тому було так швидко, фіксувалися чисельні факти спілкування і намагання вплинути на чиновників, як Міністерство культури для прийняття відповідних рішень, там, так і з КМДА, в тому числі намагалися порішати суддями Верховного суду на користь третіх осіб. У ГПУ кажуть, підозри мають по кількох епізодах. Однією з послуг мало стати так зване спрощення для одного із підприємств – отримання дозволу на будівництво на ділянках, які є у переліку пам'яток культурної спадщини. Як повідомили у НАБУ, питання Юрій Гримчак оцінив у мільйон доларів, а гроші мали розподілити із керівниками і службовими особами чотирьох державних структур. У Мінкульті відхрещуються від звинувачень, але на запит про офіційний коментар нам так і не відповіли. Захист затриманих стверджує, на відео, яке опублікували СБУ, не гроші, а начебто фантики. Грошей майже не було, були папірці. Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були гроші, були бумажки не схожі на гроші, а були яскраві такі, як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів. Це я особисто бачила. Я була присутня, і більш того, в протоколі зазначено, що це муляж з одним номером купюри. Адвокат каже, що протокол про затримання Гримчака і вилучення грошей складався у рамках справи замаху на життя і побиття Тетяни Чорновіл в грудні 13-го року. Ось вона, щоб ви бачили, що це справа 2014 року, що це справа Майдану. Яким чином тут події 2019 року, ніхто не знає і не роз'яснює. Шахрайство 190 – це виключна підслідність Нацпола. Затриманий разом із заступником міністра Ігор Овдієнко, якого правоохоронці називають його помічником, виявився братом дружини Гримчака. Вона стверджує, що чоловік тяжко хворий, інсулінозалежний і вже добу не має звісток про його стан. У нас навіть машини нема. Ні одної. Водія нема, як у всіх його статусу людей. Нічого нема. Трьохкімнатна квартира – це все, що у нас є. Ну, куди ці гроші тоді дівалися, якщо він лобіював постійно такі питання? Юрію Гримчаку інкримінують шахрайство. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На час слідства сторона обвинувачення клопотатиме, щоб Юрія Гримчака утримували під арештом у СІЗО. Ірина Баглай, Василь Мінащуков, подробиці, телеканал «Інтер».